Друзі, всім привіт! Продовжуємо молотити сою нашу хорошу. Так, да, на карті Горбані. Вибачаю за такий довгий вступ. Так, що там у нас той камбейн? Треба його. Махензі Бітен поїхав. Так, тебе теж треба. Чи ти вже все? А, це вже все. Це вже кінцева точка. Ще на. А, ще штавоя грядочка. Так, я хочу побачити, що там в сумі виходить. Ой-ой-ой, ну давай, де ж там? Як тут все погано робити? Так, 2, 24 і 4 плюс 2. Ого, 27 гектар виходить. 27. А, подождіть, ні, я не так зробив. SR7 треба нажати. 21. Де плюс оце? І що в нас виходить? 21. Ну, коротше, немає 24. Я згенерую, хай їздить собі. Мені треба молотити їхати. Ого! А як все комбайн опинився так в стороні? Це наш тестольот. Ну. Вийде, але їде. Так. Небагато ще небагато. Єдине, от я вже тут не встигну нічого посіяти. Що тут у нас? Дивимось. Дивіться, гірчиця. Ні, трішки не хватило. Нехай. Так. Пшениця, ячмінь. О. Його й можна і тут буде посіяти. Пу, навіть не знаю, не знаю. Ну, поки я не буду сіяти. Це 100%. А де тут? А, я маршрута тут не робив. Може якось це поле збільшити можна, бачите там. Хоча ні, там обрив, ну його в баню. Наймити будуть вбиватися, з горбів падать. Нам таке не дуже сильно потрібно. Якийсь звук перемикання. Страшний. Так, 550. Ой, хетезік. Допрацював. Брум-брум-брум. Капець, у мене все попродано, нічого нема, тільки ще два комбайни. Ай, бідний я, бідний. Нічого, зараз буде скоро.
Там уже 16 кубів. Що на зиму? Тут 13. Считайте, считайте тридцаточка. А я 40 сказал. Может и 40 будет. А может и не будет. Та буде. Чи не буде? Нам карта завжди допоможе. Кажи щось. Та думаю, буде. Якоїсь біди. Він чогось сюди приїхав вигружатися. Тому я їду назад його відправляти. Оце таке. Прийшлося зіва ближче підігнати. А, він... Він ось тут завершив. Зараз тут бункер, то вийде більше. Більше 40 кубів. Їдемо сипанем. Дивіться, вже повний. Треба в цього буде зараз відвести. Ну, по ідеї, би ледве тягнув би. Тут порядка 20 тонн. Плюс прицеп, мабуть, тони 3 важить. Тепер зараз буде геть повний.
Так, це більш сипати не буду, бо не буде кому як фарі розгрузитись. Фар, фахр, фахр, фар. Круги їздити. Жах. Багато сої виходить. Я щось розчитався. Так, це вже я оставлю фарі пенду. Фахр. Назви такі комбайнів. А сюди мало що влізе. Не їде. І цей повний, ну, блін. Ай-яй-яй, не хватить, мабуть, наших прицепів. На базу. На базу. Поїду на базу. Хоча нащо їхати на базу? Ні, треба їхати. Та нехай труба висить. Я мав би сержатка, мав би день, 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 день.
Да, новый выехал. Я не понял. То есть это беда с усима прицепами? Чего я его начинаю сумить? С КамАЗом таке было. Не їде. Він просто не їде. Люк чи що це? Чого на X? Дивимось X lock unlock. Цікаво, як я відключу мода. Що це таке? Що це відбувається? Ще нікуди не їде, треба десь горбика. Зажимаємо навпаки під горбик. Ну так до Паски будемо їхати. Жага. Блокировка. Жесть. 44 кубы. 50. 50 кубил. Майже выходить. Це ж мені більше двох разів прийдеться їхати. З'їде твоя потужність. Дуже горбик. Починать більше 50, мабуть. Хоч би за два рази забрати, все не хочеться три рази їздити. Зараз виберемо маршрут. Сушилка, завантаження. Не, ну ти звісно крутий. Всі, куди ти їдеш? А, я не проклав тут маршрут. Тут куди? Добре, їдемо на базу.
Одного бусика тут завышу. Так, я ще мабуть зараз якісь деревце притягну. Як то його врізати? Де? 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 Ну, дым такий. Нормально. Ну, давайте ще. Треба навіть не одне. І не два. Ну. Поза. Моди все поламали. Їсить. Багіці. Чо тут? Бомбезно. Де воно впало? Може зараз прикол. Чи вони прям впали, що й не треба їх вести? Ніфіга. Ще як треба. Цей трактор, він, ну, дивіться, що це за таке? З усунічними тракторами якась така біда. Я поки що. Ні, треба за той конець брати. Я ще й зразу не подумав. А ще візьми його тут знайди. Да, лісоруби, пилорамщики розберуться. Тут так само зробимо. Але тут уже може не проканати. Да. Вот. Оцяка гілячка мішає. Ой, блін, ти не трактор, ти якась вата. Мені треба щось нормальне з колесами.
Так, Зів доїхав. Сипайся, сипайся. Так, Зів, як завжди. Хочу, не хочу. Сипати не буду. Я зараз гляну. Так, сухе, сухе, сухе. Чищена соя теж так само, да. Треба ждати і ждати. Все. Ого. Оказывается, це не я їм керував. Їдь. Да, такого чуду. Зіло осталось під'їхати. Так, 2,7 плюс. Що тут? 2,7, 3,5. Влізе. Не влізе. Не хочу раз їздити, але все одно. Так, добре. Воно добре. Глянемо, що у нас там на парничку. Чок-чок, парничок. Порядки, порядки, все чітко. Там води ще на рік. Так, ми ж маємо продавати потім. Все задорого. Мільйони, мільйони, мільйони будуть сипатися нам в руки. Давай заодно. Я вже десь це бачив. Це прикольно, тільки він височезний, у нас нема таких комбайнів. Да й у нас нема таких грошей. Так, здається, коли там воно має продаватись? Те сушене, сушене. В один місяць, мабуть, грудень. Добре. Ну, поки він там їде. Він вже майже заїхав. Ще один день. Чики-брики. Нічого нормального. Ноябрь. Ноябрь один. Нічого собі, що тільки не продається. 55-60 кубів. Жатка 9 метрів. Гето? І це круто. 9 метрів, 9 метрів. Ще самого комбайна купить би. Але що ж, ми її купимо. Ми її це нове купимо. А вже ціна хороша, але нам треба що? Найкраще. Тільки навіть за їх. Чудний зів. Де він там? На, втратили ми ваточку.
Ой-ой-ой-ой. Потужно. Все можно оставить. На відпочинки. Дивіться, чуть-чуть залишилось. Я ж десь треба буде подіти. Так, а тепер ще й тут не вилазимо. Шечки, вибачайте. Я не хотів. Це весь 1,5 куба. Хоча ж це ж гроші. Сушилка зерна завантаження. Щось він сюди захотів їхати. Надіюсь, зараз наліво. Да, мабуть, наліво. Так, а в нас якраз цей час, цей сон. Дивимось, 17, ціна ще росте, тепер сухий. Ще пише, рости буде. Так що давайте ми далі. Не розділ якраз проїжджає. Дивіться, саме більше зерна навчись. Це якраз там у нас. Дивіться, що я роблю. Так, дивимося ще раз. Контрольний. Чи сушилка зерна? Ну тут, а... Ну так, то я його возити все, звісно, нікуди не буду. Пройдемо зразу з нашого пункту. Дивимось. Так, сухе, змінить. Продажа. Це не чіпаємо. Потім ячмінь. Продаж. Нажимаємо чарівну кнопку. Пришвидшений час, що пройшла година. 600 тисяч було. Зараз ми станемо. Зараз ігра заглючить аж. Я не встиг побачити. Всього 6 мільйонів? І все? Чому так не дуже багато? Я думаю, буде більше. Капець. 6 мільйонів з 50 гектарів. Типа непогано, да. Навіть не 6, а 5,5 там щось. Це ячмінь, да. Ячмінь. Жито. А, ще продавав трохи. В общем, да, 6 десь в районі 6. Може десь поїхати продати оці залишки. Ну, короче, зів. Приїде, продасть. Зараз ми йдемо в хатинку. Будемо далі спати.
Мабуть, ось те поле у нас буде. Ось це поле. Я залишу без посіву. Чи все ж таки якийсь ячмінь посіяти? Так не хочеться. Пшениці чи овса? Овес. Овес, мабуть, посіємо. Виділимо одного тракторця. І нам треба буде купити якусь техніку. Так, оця штука. Її більше всього я зараз і куплю. Школьна жаточка. Ну, мені МТЗ таки взагалі не треба. Ну, що я буду? Ковщом робити? Ну, от цю таку штучку купляємо, навіть не дивимося. Добре, бо розкидає на раз-два. Але тільки добриво. Але бачите, яка ширина і швидкість? 42 метри. 10 цих. Ух, вийшов. За вузькі колеса треба доплачувати так багато. Пішли в дуб. Ціна халявна. 42 метри розкидає добриво. Тепер в нас не буде ось та штука розкидати оця, вона два рази продуктивніша буде. Чуть поломано, нічого, потім полагодимо. А зараз сон. Знову ж таки сон. Жатку не беремо. Хотілося би продати два комбайна наших. І взяти собі щось одне потужненьке. Якби ж зараз те потужненьке зі скидкою було. Потужненьке, да? Ні, ну щось для теза мене щастить. Що за много ножка? Це забавне. Ось того МТЗа взяв би, таке ні. Так, у нас там уже лісу, знову деревини нема. Не ті гроші падають, нічого. Зима, конечно, чудна. Зимок. Ну, я тебе ж не візьму. А давай скоріше вже, можна ж їхати. Що робити з півторами кубами? Я забув, що можна все висипати. П'ятдесят три куби, непогано. Дуже непогано. По грошах вийде потужна сума. Якісь десь ні снігу нема, нічого. Де зима пропала? Що ж це таке?
Не, реально, 6 мільйонів, а я стільки молотив його там. Кепсько мало. Що за трактори такі? Зразу ще раз. Там-та-там-та-та-ам. Зараз у нас якраз місяць, щоб сіяти. Що овес? Так коли ще будуть трактори нормальні? Непогано, но погано. Бо за мотора ще доплатити виходить дуже дорого. Так, ФПС покидає чат. Гляну, що там. Овес. Давай. Не, більш мотати не буду. Ні, перемотаю. Бо це глючив, ну, ФПСік. Дряхленький. На цьому, мабуть, відео буде завершене. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.